Подобається в нашому місті? Да. А Любіна Романовна, тобі подобається? Да. І ти мені подобаєшся. Дитячі щасливі посмішки, що сяють і показують всім. Нам є за що боротися. Малеча, яка рятувалася від жахів війни разом зі своїми родинами, радісно грає у колі своїх однолітків та навчається новому. Волонтерський рух у Кременчуці набув неймовірного розквіту. Тепер кожен кременчужанин намагається допомогти всім, хто цього потребує, різноманітними способами. Працівники та студенти педагогічного коледжу імені Макаренка створили абсолютно безкоштовний центр для дорослих і дітей різних вікових категорій «Повернення до життя». Спортивні ігрові естафети, тренінги, розмальовка пряників, лего-конструювання, хореографія та багато чого іншого. Тут кожен знайде собі заняття до душі. Нещодавно в такій дружній викладацько-студентській спільноті народилася ідея ініціативи зробити на базі нашого гуртожитку педагогічного коледжу своєрідний реабілітаційний центр. Центр відновлення «Повертаємо в життя». Ми організували поки що роботу за 4 віковими категоріями. Це з 3 до 6 років, з 7 до 10, з 11 до 14 і з 15 до 17 років. Щодня з 13 до 15 години діти, що вимушено покинули свої домівки, можуть на певний час знову повернутися до нормального життя. Щодня з ними працюють наші випускники, наші студенти, наші викладачі. Заняття абсолютно різноманітного плану. Думаю, що кожен зможе знайти щось своє. Це і малювання ебру, це і різноманітні розважальні заходи, спортивні якісь ігротеки, це зустрічі з цікавими героями. Образотворче мистецтво, мовні інтенсиви, психологічна підтримка і багато чого цікавого, тому що щодня моніторимо, спілкуємось і намагаємось організувати не тільки те, що ми задумали, а й відповідно за тим запитом, який формується у наших відвідувачів. Маленькій Ладі всього 8 рочків. Разом зі своїми бабусями вона приїхала з Києва до Кременчука. Дівчинка надзвичайно розумна та талановита, тому всі заняття тут їй дуже подобаються. Я приїхала із Києва. Ми приїхали вечором в час ночі 28 февраля з 1 марта на 1 марта. Мені подобається кілька уроків. Які? Фізра. Інформатика. Образотворче мистецтво. Більше того, Лада вже знана в закладі як маленька вчена. Можливо, у майбутньому вона буде студенткою педагогічного коледжу. Я знаю, що якщо, наприклад, там, якщо проколоти трубочку в напитку і почати спробувати з нього пити з трубочки, то тоді не п'ється. Із-за того, що не створюється ефект вакууму. Майже всі діти – вимушені переселенці з різних регіонів країни. Але активна малеча завжди знайде, чим зайнятися. І завжди знайде собі нових друзів. Сьогодні ми робили, ми десь займалися, десь гралися. Ми вчора діли, рисували, займалися, гралися, десь вчора пили пінки і танцювали. Маша також вперше тут. Сьогоднішній день вона розпочала з заняття фітнесом. Дівчині дуже подобається займатися разом з іншими дітьми. Мені сподобалося заняття. Я б таким займалась кожен день. Я сьогодні вже встигла займатися фітнесом, ну і помалювати там картини. Керівництво навчального закладу хоче подарувати дітям всю любов і радість у цьому світі. По завершенню навчального дня діти на паперових серденьках пишуть свої побажання, які можуть виконати небайдужі кременчужани. Щодня ми завершуємо такою невеличкою рефлексією, в якій діти пишуть на своєрідних сердечках свої побажання. Тож я сьогодні хочу звернутися до всіх містян і закликати їх стати чарівниками, справжніми чарівниками. Думаю, нам з вами це під силу, адже ті побажання, які пишуть наші маленькі відвідувачі, я думаю, що ви в спромозі виконати. І зробити добру справу, долучитися до нашої ініціативи. Можна завітати до нас, у чергово запитати, яке можна взяти сердечко, обрати собі і здійснити чусь мрію. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.